Сергій Параскун до козацької громади нашого міста приєднався у 2012 році. Тоді абсолютно випадково побачив, як два хлопці у відповідному вбранні змагалися на шаблях. Вражений видовищним боєм, Сергій поспілкувався з ними і вже незабаром став активним членом організації. 2012 рік почався в мене з поїздки до Запоріжжя. Поїхали ми туди, це були мої перші змагання лава на лаву. І от там вже починається, скажімо так, з козака, почав в мені цей козак і проростати. Тому що ж кажу, починали ми козацька громада Корабельного району, да? Перші змагання в Запоріжжі, перші заходи, участь у різних заходах разом із різними побратимами, бо ми тоді росли, ми тихенько росли, да? До різних районів нашої області. Потім пішли вже різні області нашої України. Ми почали знайомитися з такими самими братами, якими і є. Вже буквально за перший рік хлопці брали мене отаманом нашої громади. А потім почались переломні часи в країні. Козацька громада приєдналася до подій на Майдані, а згодом, коли почалась війна, не тільки активно допомагали військовим, а й самі брали участь у бойових діях. Ми мали розуміти, що якщо ми дійсно козаки, то потрібно не тільки це проявляти зовнішні, та, чуби, шаровари, вишиванки, шаблі. Ні, це суть наша, це козацтво, це те, що ми повинні робити дійсно. Почалася наша волонтерська робота, почали ми допомагати нашому війську. Я ходив, збирав кошти, збирав речі, які замовляли нам хлопці. Ми тоді почали спілкуватися з ВЧ-30-35. Потихеньку вони там якісь нам робили заявки, ми намагалися їх виконувати. Пам'ятаємо, ми тоді перший раз привезли їм буржуйки, які зробили з газових балонів. Газові балони там і на роботі я збирав, і вдома нас були. Коротше, декілька буржуйок ми завели в цю військову частину. За кілька місяців саме до цієї частини призвали самого Сергія. 2-4 місяці бойове злагодження підрозділу, відправився із своїми побратимами під Маріуполь. Стояли ми третій блокпост Маріуполь, там якраз аеропорт поруч. Що саме цікаве, тоді, під час четвертої хвилі мобілізації, до лав Національної гвардії попало дуже багато патріотів, які самі туди хотіли прийти. Ми просто були патріоти. Ми зібралися туди, тому що прийшов наш час, звела нас доля. Під час того, скільки ми там 2 місяці посиділи під Маріуполем, коли повернулися сюди, в мене залишилися братерські такі стосунки з тими хлопцями, з якими я сидів на блокпосту. От десь половина тих хлопців, патріотів, які дійсно тоді самі прийшли до армії, вони стали козаками нашої громади. Тому що, як вони казали, Серега, я не знаю, чим займаються козаки, просто я бачу, що ти козак, тому ми йдемо до тебе. Отак у нас почала рости козацька громада Корабельного району. Після служби Сергій став активно спілкуватися з представниками інших організацій, які об'єднали учасників бойових дій, в тому числі із Асоціацією учасників та інвалідів АТО. Просто спілкувався з хлопцями з нашої Асоціації ветеранів та інвалідів АТО. Ті хлопці, які не стали споживачами пільг, яких не просто там зловили за мобілізацію, які не просто там опинилися в тій армії, відбули там якийсь рік, зараз просто користуються, а ті, які соціально мотивовані, у яких є свідомість, у яких національна ідея. Ті люди, які залишилися людьми, не просто споживачами пільг, вони об'єдналися навколо справи, навколо ідеї, навколо того самого виховання дітей, тому що до нас прийшло розуміння, що якщо ми не виховуємо наступне покоління, то нас ніхто не замінить, вже наступні 10 років вже за Україну ніхто воювати не буде. Ми втратимо час, ми втратимо людей, ми втратимо наше дбання. Скажімо так, жили ми надурно. Розумієте, це дуже страшно, коли ти прожив життя, і ти розумієш даремно, навіщо. От дуже багато, той самий Сергій Усідін, з яким ми познайомимося на школі державного управління, він атошник, він вчитель в школі. Він сказав: Сергію, я хочу виховати нове покоління, яке стане новими вчителями, пожежниками, міліціонерами, чиновниками. Кажу: Сергію, згодом, давай. Зародився проєкт «Школа вихідного дня». Цим проєктом ми об'їхали декілька районів міста Миколаєва, сам Миколаїв. Цей проєкт у нас працює вже протягом року. Хочемо його зробити ширше. Ми так об'єдналися з нашими побратимами з АЗОВ, тому що вони теж соціально відповідальні люди. Вони правильно роблять. Вони створили школу «Захисник». Вони зараз працюють з дітьми. Вони розвивають, окрім національного, спортивний корпус. Вони знають, що ми повинні виховати наших
покоління. Тому що ми знаємо, що з 90-х по 2000 роки ми втратили 3 покоління, тому що ніхто дітям України не давав України. Вони виховувалися на чужих фільмах, на чужій історії. Це тільки зараз ми починаємо ламати шаблони. Ми знаємо, що потрібно українам, з ким дітям давати Україну. Козацька громада співпрацює з організаціями, які досліджують історію козацького руху, вивчають традиції та обряди. А Сергій та його друзі відтворюють це під час заходів. Ми співпрацюємо з тими людьми, які зараз відшукують наші традиції, які по крихтам збирають нашу історію, збирають маловідомі факти. Ми – молодше покоління. Ми повинні довести це до ще молодших, до наших дітей. Я хочу створити для своїх дітей, для своєї донечки нормальне комфортне середовище, де люди відповідають за свої слова, де люди соціально відповідальні, де вони не брешуть, не крадуть, не беруть хабарі. Я таке хочу життя і майбутнє для своїх дітей. Тому ми дуже багато робимо по вихованню дітей. По-перше, да, один напрямок – військово-патріотичне виховання. Сучасна війна дуже звинилася. Те, що нам дають в школі вихователі військової справи – це шаблони, які потрібно ламати, рвати, знищувати, бо цього не буде всього для нас. От ми ламаємо ці шаблони, ми знищуємо те, що нам зробили нагромадження за 70 років до цього. Зараз високомобільна війна, зараз інші речі застосовуються. Ми вчимо їх медіабезпеці, ми вчимо їх користування електронними приладами, ми вчимо їх бути мобільними, приймати якісь рішення. Це гарно. Дивіться, військово-патріотичне виховання ніколи не буде без національно свідомого виховання. Ми пишаємося тим, що ми українці, ми пишаємося тим, що ми живемо в Україні. Ми пишаємося тим, що тут багато сотень, багато тисяч років є могили наших предків. Ніхто з нас ніколи не скаже, що ми тут живемо 300 років, коли там потьомкінські хатки поставили для імператриці. Тисячолітня історія. Сергій каже, що в минулі часи було дуже суворе право, але ж військо козацьке тому і цінувалося, що було добре підготовленим та існувала жорстка дисципліна. Але воно відповідало тим часам. Я зараз розумію, що ми теж повинні стати суворими, жити за тими традиціями, за тим правом, тому що зараз теж суворе життя, суворі часи. Ми маємо бути соціально відповідальними. Ми беремо на себе відповідальність. Ми хочемо, щоб у нас змінилося не тільки ми, наша свідомість. Ті, з якими я спілкуюсь, вони і так цього всього вже наїлися. Нам вже не потрібно розповідати ні про патріотизм, ні про історію нашу, ні про код нації, ні про вишиванки. Ми знаємо, що я пишаюсь тим, що я ношу шаровари. Тому що це дуже зручний одяг для тренування. Ножки літають, не жарко, не холодно. Я знаю, що таке кушак. Кушак – це дуже гарна річ, тому що вона підтримує спинку, добре держить м'язи, тримає животик. Я знаю, що це вишиванка, тому що коли вдіваються візерунки, я розумію, що ці символи значать для мене. Ми знаємо, що таке, да, не тільки у нас було християнство, була у нас рідна віра, дуже багато хлопців повертаються до цього. Ми вже інакші. У нас змінилася свідомість, у нас змінилася відповідальність, у нас змінилося ставлення до життя. Тому дуже багато з нас вже є нетерпимими до деяких речей, які раніше сприймалися трохи інакше. Для багатьох із нас перемикачем став подій Майдану. Потім війна. Там нас називають учасними АТО, але ні. Ми воювали за цю Україну, ми хочемо, щоб вона жила далі, щоб її не розривали на схід, на захід, на центр. Ми не розуміємо цього поняття Новоросія, воно нам не цікаво. Це все штучні надбання, які зараз нам вбивають. І дуже погано, що 80% сидять коло телевізора, не вчать історію. Для виховання підростаючого покоління, навчання дітей національним традиціям і рідній історії Сергій і його товариші ініціювали кілька програм. І не лише в Миколаївській області. Зараз проекти запущені по всій Україні. Є державна програма «Сокінжа». Це військово-патріотичне виховання дітей. Приймаємо в ній участь. Юрій Пустовій – це українське об'єднання військово-патріотичної організації. Познайомились, запросили. Є у нас національний види бойових мистецтв, проведення нашого фестивалю козацької слави, національної бойової традиції. Це відродження нашої національної, тому що приїхало 142 спортсмени, дитини, 5 школ бойового бока, які змагалися із панкратіоном, джиу-джитсу, самбо, карате. І перемагали 5 шкіл бойового бока, це тільки Кривозерський район.
Є у нас одесити, я хочу, щоб це було в Миколаєві. Я хочу, щоб ми відробили ці школи. Я хочу показати, що козак – це не той, хто вдягнув шаровари. Козак, скажімо так, що таке козацтво? Ми не займаємося козацтвом, ми живемо. А от козацтво повинно займатися вихованням дітей, економікою, юриспруденцією, правоохороною і захистом держави, захистом її кордону, цілісності, боротьбою з зовнішнім, внутрішнім ворогом. І зараз важелі стають, що у нас зовнішній і внутрішній ворог – це майже рівні ваги у нас. Тому відповідальні хлопці, козаки, об'єднуються між собою. Я ж кажу, була маленька громада Корабельного району, прийшли хлопці-атовці, хлопці-майданці, приєднали до нас, ми виросли з району, виросли до міста Миколаєва. Об'єднаємося з іншими громадськими організаціями, нашими козаками. Як я раніше казав, у мене є брати-козаки. Так у мене є тепер військовий побратим. Давайте поєднаємо ці поняття, тому що справжній козак, він же був там, він вже козак, брат-побратим. Нас таких багато. Аби працювати з дітьми, Сергій Параскун отримав другу вищу освіту, яка дала йому офіційне право це робити. Той профіль, який я спеціально для себе вибрав, бо перша моя спеціалізація – це будівельник. Колінне господарство – це дуже далеко від того, чим я займаюся зараз. Я цим жив. Дуже давно я так розумію, час пливе. Я маю досвід, маю бажання, маю сили, маю побратимів своїх, маю матеріальну базу, маю зв'язки по всій Україні. Вся Україна підтримує цей рух. У всій Україні зараз там Грунівська Січ, там Олешківська, там Каховська товариства. Туди вливаються наші хлопці-атовці, не споживачі пільг. А соціально свідомі, нормальні, дорослі чоловіки, які знають, що якщо це закінчиться на нас, то продовження не буде. Якщо ми зможемо це передати далі, то так, все буде Україна, все буде нормально. Я так розумію це життя. І нас дуже багато таких, я вже вийшло з юного віку, ще не застарі, щоб зараз, якраз от, коли вже чоловік достигає своєї зрілості, приймати відповідальне рішення, займатися родиною, сім'єю своєю. Займатися державою. Не просто десь там щось там, шабелька. Це гарно. Це повага до традицій. На цьому виросли корейці, китайці, японці. Я хочу, щоб на цьому тепер росли українці. На повагу до національної традиції, до своїх пісень, історії, національного одягу, національної зброї. Щоб це не було чимось таким, цікавеньке, як то кажуть, родзинка. Я не розумію, що таке родзинка, я розумію, що таке повага до національної ідеї. Це коли всі вдягають вишиванки, не тільки коли парад вишиванок, коли ця вишиванка на ньому витатуєна в серці.